Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. До нас зараз приєднується начальник відділення комунікації Дельвейсу Богдан Флюнд. Пане Богдане, я вас вітаю. Доброго дня, всім міцного здоров'я. Взаємно. Розкажіть, будь ласка, про обстановку у зоні відповідальності вашої бригади на Сіверському напрямку. Щодо обстановки, то вчорашній день був відносно тихий. Кажу відносно, бо, знаєте, воно буває по-різному. Не було вчора штурмів, саме вчора, тому кажу так. От в цілому подекуди спостерігаємо, як ворог підтягує резерви, готує піші штурмові групи. Але, знаєте, наші військовослужбовці до цього готові, для них це не сюрприз, і було таке вже не раз. Днями оперативно-тактичне угруповання військ Луганськ показало відео, яке ми зараз нашим глядачам покажемо. І на ньому бачимо, як 10-та бригада Едельвейс відбиває масований штурм росіян з бронетехнікою. Що можете нам про цей бій розповісти? Скільки ворожої техніки і скільки окупантів вдалося знищити? Яка взагалі була мета цього штурму? В загальному почалося все з того, що наш розвідувальний дрон проводив штатну роботу і побачив, як 5 одиниць техніки та особового складу ворога рухається в нашому напрямку. От побачив його на відстані десь 10 кілометрів, тому було достатньо часу хлопцям підготувати FPV-дрони, артилеристам гарно навестись. Тому одразу ж вилетів перший FPV-дрон, влучив в БМП, підбив її. Наступні 4 БМП продовжили рух, але десь на середині їхнього шляху наша артилерія їх зустріла, так само FPV. Дрони почали кидати скиди, тому там все, що можна було, знищувало ворога. Він почав в паніці розбігатися, ті, хто вижили, почали розбігатися, і у нас є перехоплення від росіян, від окупантів. Ми по перехопленням нам відомо, що вони почали штурмувати свої ж позиції, з чим ми їх і вітаємо. Успішних штурмів хочеться таких їм побажати і побільше. Але тут, звісно, треба, щоб були такі хороші дрони, які побачать і вчасно передадуть інформацію про те, що розпочинається активність з боку ворога. Тому, аби була змога їх купувати, треба сили оборони підтримувати. Дякую нашим глядачам, які просто зараз сканують QR-код, переписують номер картки, щоб задонатити саме на дрони для вашої бригади. Можете трошки розповісти, які саме дрони треба? Так, хочу вказати, що цей штурм, під час цього штурму наші військовослужбовці всі залишились живі і здорові. Якраз за рахунок дрона вийшло це зробити. Вийшло знищити ворога. 5 одиниць БМП, 5 одиниць техніки, орієнтовно 15 200-х росіян і десь так само 300-х. Тому це дуже гарний результат. Наші хлопці живі і здорові завдяки дронам, тому донатьте. І дуже велике дякую усім. Бачите, так, коли донатимо на дрони, то ми даємо гроші не на залізяча, ми даємо гроші, скидаємося на те, щоб наші найкращі люди, захисники та захисниці, залишалися живими. Пане Богдане, тут днями уряд дозволив військовим частинам напряму мобілізувати добровольців без залучення ТЦК. На вашу думку, як це вплине на рекрутинг до бригад? Дивіться, в загальному це суцільний позитив. Це суцільний позитив, тому що тепер людина може обрати бригаду, в якій вона хоче служити, підрозділ, місце. От і ми проводимо рекрутингову кампанію. У нас є сайт. Ми закликаємо людей залишати заявки. Ми показуємо їм роботу нашої бригади. От і тому це дуже дуже позитивні новини. Тепер людина може попасти в бригаду безпосередньо без участі ТЦК та СП. Що ваша бригада пропонує новобранцям? Наша бригада пропонує новобранцям, в першу чергу пропонує долучитися, тому що є у нас позитивна статистика. Ми досить довгий час стоїмо зараз на одній лінії фронту і продовжуємо стояти і надалі. У нас не було якихось, як би сказати правильно,
Ми міцно тримаємо нашу лінію оборони. Це все за рахунок професіоналізму наших військовослужбовців. Ми пропонуємо в першу чергу людині, яка попадає до нас, колектив, який її підтримає, який буде поряд, її навчить. Ми пропонуємо різні посади. Угу. Все ви можете дізнатися на в наших соціальних мережах і на сайті. Дякую вам, пане Богдане, величезне. Угу. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Дякую за те, що разом з побратимами та посестрами бороните Україну. Це був Богдан Флюнт, начальник відділення комунікації 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».